Рейди парковками. Чому активісти штурмують автостоянки? І чи з'являться у Дніпрі обіцяні паркомати? Тиск на громаду або чому мешканці Балівки звернулися зі скаргою аж до президента? Сонячний хліб Дажбога та ритуальні яйця Мокоші. Історія незвіданого Великодня у рубриці «Люди тижня». Про це і не тільки дивіться у неділю о 18:30 та 20:30 у програмі «Деталі підсумки».